вигнали з дому, розлучився або не виплатив кредит. У бездомності багато причин, а це тисячі зламаних доль. Тільки у столиці налічують понад 5 тисяч безпритульних, і це лише офіційні цифри. Аби дізнатися реальні, фахівці радять множити на 5. Але от дивина, найбільший у Києві центр допомоги безхатькам напівпорожній, а люди без даху над головою від такої допомоги часто відмовляються. Чому? Орест Дрималовський з'ясовував. Дві абсолютно різні історії. Алла Вікторівна живе біля під'їзду, у якому колись мала квартиру. Ярослав із пошкодженою ногою уже тиждень лежить у скверику на Оболоні. Із квартири на третьому поверсі, де жінка мешкала майже півстоліття, її вигнали найрідніші. Я тут валяюсь возле під'їзду, тому що мене вигнали з дому. Хто? Мене вигнав мій внук. У житло пустили квартирантів, а бабусі, якій 83 роки, вказали на двері, а на прощання побили. Він хотів, щоб я здохла. Для цього він мене почав бити. Бив мене веником соломенним, зробив мені отут от. Переламав нос. Ярослав на вулиці 7 років. Теж через сімейні конфлікти. Днями пошкодив ногу, почалося загноєння. І не пив, не їв, отак от лежав, думав, все. Я говорю, Господи, забери мене. Ви не ходите? Тяжело, тяжело. Давай, давай, руку мені, на плечо, на плечо. Поки медики надають допомогу Ярославу, хоч той протестує. Соціальні працівники з'ясовують, як Алла Вікторівна втратила київську реєстрацію. Поки що невідомо. Тож пропонують пожити у будинку соціального піклування. Жінка, як і Ярослав, від допомоги навідріз відмовляється. Давайте ми вас відвеземо на Суздальську. Ні, нічого мені там робити. Там хороша ночлежка. Там... Я знаю цю ночлежку, не треба мені. І нічого не вдієш. Силоміць вести не мають права. Швидка з Ярославом вирушає в лікарню, а ми... Її установи, соціальні працівники радять найперше звертатися без даху над головою. Одне з них – будинок соціального піклування. Тут отримати одяг і взуття, перекусити, прийняти душ і залишитись на ніч. І все це за символічну плату – 10 гривень. Тут можуть прийняти до 150 люду. Умови спартанські, по 8 у кімнаті. Минулої ночі сюди завітало лише 70 безхатьків. А це навіть не половина від усіх місць у притулку. Причин, чому ігнорують, декілька. Тут приймають людей лише на ніч, а вранці доводиться знову йти на двір. І розташований будинок соціального піклування на окраїні міста. Безхатькам з інших районів сюди не дістатись. Є також психологічні причини, пояснює Юрій Ліфансе, який безпритульними опікується вже 20 років. Люди з часом звикають до вулиці і змінювати нічого не хочуть. Дуже велика проблема – це втрата віри в те, що вони можуть змінитися. І найперша відповідь, особливо людині, яку вони не знають, мені й так добре. Крім того, більшість людей вулиці почуваються ошуканими. Вони з недовірою ставляться до усіх, хто пропонує безкорисливу допомогу. Вони часто є в складних умовах саме тому, що хтось їх уже не раз обманював. Тому, коли нас питають, як допомогти, ми говоримо, перше, дізнайтеся ім'я і представтесь. Друге, поверніться другий, третій день з чаєм просто, пригостіть людину. Тоді ви почнете з нею розмовляти, зрозумієте їх проблеми. На ранок наступного дня ми навідуємося до лікарні, у якій зараз перебуває Ярослав. Він у доброму гуморі, виглядає з вікна, усміхається, телефоном розповідає. Про нього дбають. Дякую, Рома. Спасають ногу, тому що ще хочеться по молодості з ногою походити. Волонтери підшукали реабілітаційний центр. Ярослав житиме там після одужання. Він уже дав на це згоду. А от Алла Вікторівна все ще не втрачає надії переступити поріг власної квартири. Людей, які повертаються до нормального життя після вулиці, одиниці, за статистикою, кожен 15-й. Ярослав планує стати одним із них. Лікарі теж обнадіюють, ногу врятують. Ходити він буде? Буде ходити, буде. Орест Дрималовський, Геннадій Жиліч, Сергій Семенченко та Роман Щербаков. Програма «Вікна» СТБ.